Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі «Техніка і технології». Канал для загальнообізнаних і поміркованих людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами сьогодні поговоримо про потребу з 20 по 27 вересня вирішувати наступні питання. Оптимізація ПДВ, запобігання штрафів інспекції праці, розрахунок за оренду паїв, логістика на складах, збирання соняшнику, кукурудзи, сої, посів озимих, пшеницю, ячменю, догляд за посівами рапсу, мульчування, долущення стерні позерневих, зміщення палки соняшнику, подрібнення стебнал кукурузи, лущення, дискування, щелювання, оранка, основний обробіток ґрунту під посів ярих 2022 року, оцінка заселення шкідниками і бур'янами своїх та сусідських полів, прогноз затарювання складів, підготовка техніки, технічне обслуговування тракторів і комбайнів, технічне обслуговування систем очистки палива, очистки повітря, продувка радіаторів, запуск системи опалення приміщень, аналіз цін на врожай, підготовка собі кадрів та суспільні діяння. Своє щастя, здоров'я, спорт, інтереси, розвиток, планування, відвідування агровиставок в Кропивницькому та Європі, Фінляндії і Франції. Для заощадження вашого часу ви можете переглянути попередні відео, в якому надані відповіді на питання. Як користуватися нашими умовними позначеннями, хто готує такі плани робіт, як формуються прогнози робіт, наскільки прогноз по часу відрізняється від потреб діяти в вашому господарстві. Посилання внизу під відео, у вкладках та в заставках по закінченні відео. Також звертаю увагу на наступну особливість нашої планірки. Якщо якесь питання ми обговорюємо сухо, без роз'яснень, значить, про нього ми вже говорили раніше. І вам варто переглянути попереднє відео, щоб досконало вивчити питання. На каналі переглядайте відео або в списку завантаження відео, або в вкладці списку відтворення «Аграрна планірка». Нагадую, щотижня ви можете переглядати аграрну планірку і отримувати масу корисної управлінської інформації. Для цього вам потрібно просто підписатися на канал і зробіть це зараз, просто тисніть підписатися. А тепер про реальні задачі та пропозиції, що потрібно зробити. Та що роблять в поміркованих господарствах. Розпочнемо. Роботи на найближчий місяць дуже багато. Тому сьогодні ми не загадуємо і не озвучуємо цілий ряд задач, тільки тому, що потрібно сконцентруватися на посіві і збиранні. Розділ «Документи і управління». Блок «Документи і управління». Перше. Збір документів бухгалтеру для квартальної звітності та можливості оптимізувати ПДВ. Великий об'єм надходжень і витрат і в аграрії, і в закупівельників, і в продавців. Документи зі збоями, а бухгалтеру варто подавати документи і відрегульовувати ПДВ. Роблячи закупку зараз, варто наголошувати на потрібний час реєстрації ПДВ. Операції з реєстрації продукції і закупок варто було провести до 15 вересня. Чому і для чого розказано в відео за 5 вересня. Не встигли? Телефонуйте постачальникам, домовляйтеся. Ще тиждень можна. Фермерським господарствам варто реєструвати ПДВ на суму менше 500 тисяч гривень. Чому на це наголошую? Бо досвідчені фермери вже проходили історії, коли податкова не реєструвала податкові накладні на загальні суми за місяць більше 500 тисяч гривень. Вимагала додаткових підтверджень і документів, що це твій врожай. І ми з вами розуміємо, що 10 жовтня у нас, фермері, є чим займатися в полі. Замість доводити податкові, що це твій врожай. В цьому році дуже добрий врожай і реалізація. Тому недосвідчені фермери, врахуйте сказане, а досвідчені фермери, також перевірте ваші операції, приведіть до правильних цифр. Друге. Укласти річні договори підряду з тимчасово задіяними працівниками. Почастіше перевірити інспекції праці на предмет використання неофіційної робочої сили. Якщо вже до вас прийшли і склали акт, подайте заперечення, щоб не платити штрафи. У вас 3 дні, пам'ятайте, чому і для чого розказано в відео за 5 вересня. Третє. Інструктаж з охорони праці збиральниками і сівачами. Краще вже здорові, чим каліки – та відповідальність керівника агробізнесу. Тому потрібно було зробити це раніше. Про нього говорю і зараз, щоб не забулося і зробилося. Забезпечте недопуск працівників до роботи без інструктажу. Четверте.
Реалізувати 20-30% врожаю. Таким чином оптимізувати ПДВ, усунути ризики несприятливого ціноутворення та вивільнити склади. 5. Видати до 50% орендної плати в натурі. Таким чином оптимізувати вартість логістики, зберігання, суму ПДВ та вивільнити склади. 6. Закупити товарно-матеріальні цінності на мінімум 15% валового прибутку. Таким чином оптимізувати ПДВ і забезпечити відтворення агровиробництва. 7. Контроль, регулювання комбайна і повноти вимолоту при початку обмолоту нової культури чи нової площі. Щоденний повноти вимолоту зерна комбайнами. Регулювання сівалок та якості посіву на початку посівної та при зміні культури чи поля. Щоденний якості посіву. Довіра виконавцям, так, вона повинна бути. Але ніхто краще, як не господар чи керівник-поручитель, не контролює і не забезпечить належне виконання робіт. Збирання і посів – це ключові роботи. На них концентрація в контролі. Особливості і роз'яснені нижче в розділі посів та збирання. Блок «Люди». Перше. Замовити зимові комплекти спецодягу. Це охорона праці, запобігання нещасних випадків та відповідальність керівника. Стиль, здоров'я, лояльність людей і результативність. Видати спецодяг з обов'язковими підписами про отримання в акті приймання передачі та карточці обліку ЗІС – засобів індивідуального захисту. Друге. Перевірити наявність кожного спецодягу, спецзасобів та одягу від холоду і дощу. Впевнитися в застосуванні, перевірити наявність масок, медаптечок, їх наповненість, строки придатності препаратів, вміння людей користуватися препаратами та жгутами. Щоб використовували потрібне, були здорові і була забезпечена охорона праці і техніка безпеки. Особлива увага на захист при протруєнні зерна та при його транспортуванні і висіву. Третє. Відсторонити від роботи хворих, особливо з ознаками COVID. Таким чином забезпечити життєдіяльність колективу. Четверте. Забезпечити працівників збалансованим харчуванням, повним вітамінів. Видати профілактичні медпакунки, маски, вітаміни, запобігти таким чином простудам та зараженням. Блок в полі. Перше. Збирання соняшника. Якщо після збирання соняшника посів озимого ячменю, то негайна дисковка з внесенням добрив під дисковки. Якщо до внесення передбачені добрива, тут без додаткових рекомендацій просто робимо потрібне. Друге. Збирання кукурудзи. Тут без додаткових рекомендацій просто робимо потрібне. Третє. Збирання сої. Тут також без додаткових рекомендацій просто робимо потрібне. Четверте. Змільчення залишків соняшника, кукурудзи, сої. Рекомендації робити те саме мульчувачами, а не подрібнюючими катками. Попередньо застосовувати препарати регулювання пожнивних залишків, аміачна селітра чи гумати. Чому і для чого розказано в попередньому відео. А валки сої дрібнити мульчувачами з діаметром робочої камери від 600 мм та не Y-подібними ножами, а важкими сапоподібними робочими органами молотками та двома чи трьома точками різаннями. Мається на увазі, що діаметр вала ротора з начіпленими та розкрученими в робочому стані на ньому ножами складатиме більше 60 см. А по корпусу мульчувача по ходу ножів будуть встановлені одна, дві чи три протирізальні пластини. П'яте. Дискування. Рекомендовано неглибоке дискування. Чому? Розказано в попередньому відео. Але наголошую, що волога втрачається. Теплий час до морозів для переклівання пожнивних залишків втрачається. Варто негайно після виходу комбайна розпочати дисковку і закінчити її в трьохденний термін. Рекомендоване неглибоке дискування 6-8 см для полів, що засіватимуться озимими. Поля, що будуть під ярові, можна або здискувати 8-10 см, а потім виорати, або здискувати 8-10 см і через 2-3 тижні ще раз здискувати 8-10 см. Шосте. Щелювання. Рекомендовано для вологозбереження. На полях з ущільненням ґрунтом від 1,2 щелювання глибше 55 см виконувати один раз в 3-4 роки, чому розказано в попередніх відео. Сьоме. Внесення добре. На полях з посівом озимих рекомендовано, в залежності від стану поля. Варіант А.
Перше – це внесення аміачної селітри чи сульфату амонію під дисковку за 2 тижні до посіву. Друге – внесення якогось із добрив – аміачної селітри, нітрофоски, сульфату амонію, карбаміду при посіві. Варіант Б. При посіві внесення аміачної селітри або сульфату амонію, або карбаміду чи нітрамофоски. Якщо вологи немає, добрива вносити не рекомендовано. Буде тільки гірше. Вони поглинуть вологу та попечуть або знищують корінчики рослин. Волога є зараз, тому добрива вносити можна. Нам потрібно азот для старту росту рослин, потім фосфор. Якщо ми сіємо на півночі і нам потрібні швидкий потужний ріст рослин, вносимо азот в легко засвоюваній формі. Це аміачна селітра. Якщо ж ми сіємо на півдні і нам потрібний ріст рівномірний, довгий по часу і сам ріст і розкущення, вносимо добрива, що мають пролонгований ефект. Сульфат амонію чи карбамід з ланцюгом розкладу добрива амонійна, аміачна, нітратна чи амідна, амонійна, аміачна. На полях, що готуються для посіву ярових культур, не рекомендується внесення добрив аміачних і фосфорних. З метою економії, екології і подальшого точкового за необхідністю весняного внесення добрив. Пам'ятаємо, що внесення добрив – це індивідуальний підхід для кожної культури і кожного поля в певних наявних погодних умовах та спрогнозованих погодних умовах на майбутнє. Восьме. Оранка чи інший основний обробіток ґрунту, наприклад, глибокорихлення. Розуміємо, що трипільна сівозміна, озима пшениця, кукуруза і соняшник є проблемою для самої себе. Бо строки збирання пропашних соняшника і кукурузу, які є попередниками озимої пшениці, не щороку є сприятливими для посіву тої ж озимої пшениці. І якщо раніше наявність техніки, вірніше її відсутність, не дозволяла висівати інші культури, вже зараз наступив час, коли в більшості господарств основної техніки достатньо. Плюс з'явився добрий ринок оренди техніки, коли багато машин можна орендувати. А значить, проблем з технікою все менше. Ну, а там одну-дві потрібну можна докупляти. Тому варто вже зараз планувати основний обробіток ґрунту, готувати ґрунт для початку сівби нових культур, де такого нема, або розширення посівів, де таке є. Таких культур, як горох, соя, просо, сорго, гречка, кукуруза на силос і тому подібне. Це для забезпечення нормальної сівозміни, оптимальних строків посіву озимих культур, для наявності попередників під озимі. Враховуємо, це при основному обробітку ґрунту, можливо, навесні 2022 року ми засіємо інші культури. Дев'яте. Підготовка до посіву. Зазначаємо цей пункт для господарств, що відстають. Варто перевірити, чи все закупили, та перевірити роботоздатність всього задіяного обладнання. Але ця робота в поміркованих господарствах виконана ще 15 серпня. 10. Посівна. Пшениця. Сорти стійкі до вилягання, плюс 2 сорти на пробу на перспективу. Пшеницю вже сіємо, ячмінь 2 мільйонів штук на гектар вже сіємо. При посіві в суху землю добрива не вносити, бо вони висмокчують вологу та попечуть коріння рослин. І особливе, на що хотів звернути увагу при посіві. На сівалках контроль посіву, глибини загортання і норми внесення насіння та добрив. Що буває? Буває заклинювання циліндрів чи провертання катушок. 10. Посівна. Пшениця. Висіваємо сорти стійкі до вилягання. Плюс 2 сорти на пробу на перспективу. Чому так, розказано в попередніх відео. Пшеницю вже сіємо. Ячмінь з 2 мільйонами штук на гектар вже сіємо. При посіві в суху землю добрива не вносити, бо вони висмокчують вологу та попечуть коріння рослин. Особливо на що хочу звернути увагу – на посівні. Тільки розпочинаємо сіяти, варто керівникам, насівалкам забезпечити контроль посіву, глибини загортання і норми внесення насіння та добрив. Що буває? Буває так, що сівалка простояла все літо. Вона стояла. Зараз її запустили в роботу, перевірили, здається, вона працює. Але коли механізатор починає направляти в речах управління гідравлікою в плаваюче положення, під вагою сівалка опускається до землі, сошники, здається, йдуть по землі, але в зв'язку з тим, що десь підклинює циліндр чи всі механізми,
посів відбувається не на ту глибину, яку ви визначили технічними умовами. І якщо ви, звичайний фермер, сіли в трактор і поїхали сіяти, варто на початку сівби попросити когось ззаді стати на сівалку і перевірити, чи нормально відбувається посів, на нормальну глибину посіву. Якщо ж ви управлінець, котрий садить якогось механізатора в трактор, важливо також чи самому стати на сівалку, чи когось попросити стати на сівалку і перевірити, наскільки правильно загортається зерно в землю. Бо що відбувається? Відбувається так, приклеєні гідроциліндри чи якісь механізми. Механізатор тоді включає речаг і під тиском гідравліки, значить, заганяє сошники в землю. До чого це приводить? Приводиться до того, що ми сіємо зерно тоді не на 5-6 сантиметрів, а на всі 10. Зерно загортається глибоко і дуже багато зерна сходить дуже пізно. Будуть проблеми з його сходженістю. І так відбувається до тих пір, поки всі механізми на сівалки не притруться, не прийдуть в нормальний стан. Та ж сама проблема з висівом добрив. Буває, приклинюють катушки або їх зриває на шпонках. І механізатор їде, здається, добрива вносяться, але вносяться не в тій нормі, в якій потрібно було. Тому запускаємо сівалку в роботу. Обов'язково, неважливо, ти фермер сам, чи ти управлінець в агробізнесі, котрий має багато механізаторів, забезпеч, щоб на сівалці хтось постояв, подивився, як сівалка працює, як висіває добрива, як висіває насіння і наскільки правильно, глибоко сошники йдуть в землю. Посів ячменю. Щільність ґрунту 1,1 – відмінно. Щільність 1,2 – допустимо. Щільність 1,3 – сіяти ячмінь не бажано. Чому ячмінь любить пухкий ґрунт. Додатково, що і коли сіяти в попередньому відео. 11. Коткування. В зв'язку з доброю спущеністю ґрунту в певних регіонах і пожнивними залишками рекомендується коткування виконувати по діагоналі 30-45 градусів. 12. Догляд за сходами рапсу. Є шкідники, хрестосвітні блішки, п'явиця, озимасовка. Агроном через день повинен бути в полі для виявлення шкідників. Тільки так ми можемо зберегти врожай. Оцінка кількості і рівномірності сходів рапсу. Є по гібриду 200 і більше тисяч сходів на гектар. І є рівномірність, посів приймається, маємо надію, що після дощів будуть ще додаткові сходи, які доформують посіви взиму більше 250 тисяч штук на гектар. Тільки забезпечуємо догляд за посівами від шкідників. 13. Лущення стерні пшениці. Для тих господар, що не працюють повному тілу і до зараз дискування не зробили, нинішнє лущення – це збереження вологи, знищення бур'янів і шкідників. І найкращий варіант – це зараз посіяти сідірати для реальної ситуації зараз, коли після збирання цього не зробили, та тому, що є ще волога. Злущити, а через місяць переорати. Для тих, хто говорить, я через місяць виорю, в попередньому відео спеціальне роз'яснення потреб в лущенні зараз. Перегляньте, варто почути і тим, хто після збирання зернових злущив поля, і тим, хто цього не зробив. 14. Аналіз заселення шкідниками, поширенням хвороб та бур'янів на своїх і сусідських полях. Варто бути готовим в цей рік і наступний до дій, пов'язаних з шкідниками, хворобами і бур'янами. Варто переговорити з сусідами щодо наведення ладу на полях. Так, ми можемо байдуже відноситись до необробленого сусідського поля і надіятися, що він збанкрутує і нам перейде його земля. Але ж хвороби, шкідники, бур'яни з його полів додадуть нам хлопот, зменшують нашу врожайність, збільшать витрати, створять нерівномірність дозрівання і вплинуть на якість нашого зерна. Тому варто як мінімум спробувати поговорити, бо в цьому році багато бур'янів, багато шкідників. 15. Бронування виорених полів. На півдні це обов'язково. Рекомендовано в центрі і бажано на півночі країни. Після оранки виконати ще дві технологічні операції. Боронування важкими боронами після оранки протягом 1-3 днів, щоб розбити грудку, закрити пори і зменшити площу випаровування вологи. У разі якісної оранки, рівномірної оранки, відсутності гребенів, хвилястості та розкришеної грудки боронувати краще зубоопружинними боронами. 16.
культивація виорених полів. За 7-10 днів до морозів, коли після оранки земля вже прилягла і коли вологість ґрунту дозволятиме зайти технікою в поле, обов'язково зорані та збороновані поля закультивувати. Чому так? Це глибоко правильна управлінська дія поміркованих далекоглядних господарів. Так ми збережемо вологу, так ми будемо незалежні від весняних особливостей погоди. В інших волога буде випаровуватися, бо або швидко сильно потепліло, або сонце висушує тільки гребень і неможливо зайти в поле трактором. А у нас волога зберігатиметься. Також ви зможете розвантажити навесні техніку при стислих строках робіт. Частину полів зможете засіяти без весняної культивації сівалками для мінітілу та з прикотуючими котками. У вас ще буде перевага перед іншими. Це непересушена земля та наявність кращого посівного ложа для насіння. Блок в господарстві. Перше. Обробка і зберігання зерна. Дотримання ефективної логістики, обліку і контролю зберігання та збереження. Друге. Підготувати аератори, скоро осінні дожді, вони вже йдуть, і, можливо, частина врожаю буде перезволожена. До речі, ось тут хочу окремо зупинитися. Знаєте, в цьому році багато кукурудзи, і багато фермерів її зберуть, і багато хто захоче здати. Але ті, хто закупляють, вони просто фізично не будуть встигати збирати кукурудзу. І що у нас може відбутися? А відбутися наступне. Здорова кукурудза, не заражена сашкою і іншими там хворобами. Просто трішки у нас полежить десь в ангарі перезволожена, десь на якихось відкритих майданчиках. І так як вологи буде дуже багато, вона почне чорніти. І можливо, не скільки вона там зіпсувалася як продукт. Важливо те, що у закупівельників з'явиться можливість приходити до кожного вороха і говорити: слухай, дивись, там он на кукурузинці вже з'явилися чорненькі. І проблема не в тому, що вона вже почала покриватися якоюсь пліснею. Проблема в тому, що вона ще й сашками заражена. І будуть таким чином збивати дуже сильно ціну на урожай. Важко буде потім себе виправдати, довести, що у вас чиста кукурудза. Варто потім буде вести цей врожай на аналіз лабораторії. Ви ж розумієте, що чим довше це зерно полежало і почорніло, тим і ми втрачаємо час, тим ціна буде його нижча. Тому будете здавати за тою ціною, яку вам будуть пропонувати. А це дуже низькі ціни. Тому варто було би зробити по-розумному. Варто дійсно забезпечити себе аераторами і подібним обладнанням, яке дуже дешево коштує. Я за дешеві рішення. Але забезпечує можливість маневрів в господарстві. Так, не буде дощу, так, збиратимете суху, нормальну кукурузу з вологістю там 15. Добре, будуть приймати у вас закупівельники, добре, і все буде добре. А якщо, не дай Бог, так станеться, що потрібно буде цю кукурузу доглядати у себе на територіях, в сховищах, може так скластися, що потрібно буде додаткова вентилююча техніка. Важливий пункт, важливо окремо його розглянути. Саме для цього року. Третє. Замовити плівки, рукава, бігбеги та інші. Тару та накривний матеріал. Велика кількість зерна в країні вплине на швидкість реалізації і збільшить потребу зберігання. Четверте. Видача рентної плати в натурі. Для економії на логістиці та зберіганню. Допускається видача до 50%. П'яте. Протруєння зерна для посіву. Під протруєнням мається на увазі обов'язкова обробка зерна фунгельцидом, обов'язкова обробка зерна інсектицидом та за бажанням стимулятором росту. Так, як вже більшість господарств ввели звичку обробляти фунгельцидами для знищення хвороб, звертаю увагу на стратегічно правильну і обробку інсектицидами. Бо, можливо, ви і не бачите тих злакових мух чи інших шкідників, але вони можуть бути і вже в лютому наступного року будуть діяти на урожай. Тому потрібно вводити культуру землеробства протруєні інсектицидами зерна. Як мінімум до того часу, коли у вас і сусідів культура землеробства за рахунок зоотехнічних обробок, лущення стерні та інших, зменшить чисельність шкідників і призведе до природнього регулювання на користь потрібного землеробства. Шосте. Утилізація тари від отрутих добрив. На цій планірці ми не будемо розглядати, як це зробити. Просто наголосимо на питання, яке потребує вирішення.
Пізніше окремо ми його будемо обговорювати, бо вже час його вирішувати. А свідомі господарі все правильно зроблять самі. Сьоме. Пробні запуски опалення в адміністративних і виробничих приміщеннях. Похолодало. Пічне і бульєрне опалення вже працюватиме. Водяне опалення варто перевірити на працездатність і герметичність. Зробимо перевірку зараз. Буде ще час, 2-4 тижні на усунення недоліків до опалювального сезону. 8. Технічне обслуговування резервуарів палива та заправного обладнання. В зв'язку з максимальним споживанням технікою палива потрібно провести технічне обслуговування цистерн зберігання палива та заправного обладнання, очистивши чи промивши всі фільтра та перевіривши паливо на наявність води. Блок техніка. Перше. Замовити масла, тосоли, антифризи і незамерзайки. Чому, як і для чого розказано в відео за 5 вересня. Ми награли на планірці 5 вересня. Планували замовлення тосолів, антифризів і незамерзайок. Ми чітко спланували замовлення і в період дощів варто отримати рідини і позаливати. Друге. Замовити зимову гуму на авто та замінити зношену на тракторах для основного обробітку ґрунту. До морозів авто варто було поставити нам на зимову гуму. Це безпека і надійність, а буксування тракторів на зношеній гумі при 30% та на новій при рівних умовах 20% значить, зменшити на 10%. Це додати 10% економії та 10% продуктивності. Ми на агропланірці 5 вересня планували замовлення гуми на трактори для основного обробітку ґрунту. І ми чітко спланували замовлення, правильно вгадали, по срокам, правильно все розрахували. І в період дощів варто поставити трактори на нову гуму. Третє. Збереження гумової технічних виробів на техніці. З 15 жовтня можливі морози. Час пройде швидко, так як посівна, збирання роботи. І варто до морозів бути готовими. Патрубки і гумово-технічні вироби, які потребують зволоження чи змазування для подальшого їх зберігання, в умовах роботи при морозах потрібно змазати та зволожити на техніці, на якій такі є. А шини накачати. Четверте. Продути всі радіатори всієї техніки. 18 вересня дощі. А це значить, сезон роботи на сухих ґрунтах закінчився. І пилових робіт буде менше. Тому, поки буде йти дощ, варто радіатори тракторів і комбайнів, масляні і охолоджуючі, продути стислим повітрям з ресивера до повного усунення сотів пожнивних залишок і пилу. З метою незалягання їх в сотах після подальшого зволоження від топачів чи миття, чи від туманів та від замерзання. П'яте. На тракторах і комбайнах зробити технічне обслуговування системи очистки повітря. Варто зберегти ресурс двигунів. З 18 вересня дощі, а значить сезон роботи на сухих ґрунтах закінчився і пилових робіт буде менше. Тому поки буде йти дощ, враховуючи, що техніка буде працювати в особливо важких умовах далі, комбайни молотитимуть кукурудзу, важко вимолоти та ще стебло подрібнити, трактори виконують основний обробіток ґрунту, важко орати чи щирювати, чи дискувати. Варто для збереження довговічності роботи двигунів зробити позапланове додаткове технічне обслуговування і на комбайнах, і на тракторах для системи очистки повітря. Очистити всі вентиляційні канали, продути повітряні фільтри, при необхідності замінити. Замінити масла та їхні технічні рідини, які використовуються в системах очищення повітря. Зробити це важливо обов'язково. Керівник повинен зобов'язати механізаторів таку роботу зробити. Саме зараз зробити, бо, повторюсь, техніка працюватиме з навантаженням. Останній період техніка працювали в пильних умовах. Комбайни молотили соняшник, а частинки бадилля соняшника потрапляли в систему очистки повітря, позабивали фільтра, чим створюють зараз перевитрату палива і втрату потужності двигуна. По тракторах. Все, більше пилу не буде. Але останній місяць трактори відпрацювали в особливо пильних умовах. І в наступний місяць трактори перероблять 40% найважчих робіт року. Саме зараз буде максимальний знос поршньової групи двигуна, якщо не зробити технічне обслуговування очистки повітря. Ми, досконалі управлінці, не повинні слухати механізаторів, що в нього все в порядку. Вся техніка повинна бути вишикувана в ряд, виражаюсь образно. І при вас повинна відбутися продувка радіаторів, і при вас на кожному тракторі повинні продути фільтри і циклони очистки повітря. Потрібне замінити, і при вас повинні розкрутити системи очистки і замінити рідини
попередньо промивши систему. Перевірити систему на герметичність, один із варіантів – це повне перекриття подачі повітря з труби повітрезабірника. Блок економіка. Перше – аналізувати закупівельні ціни на врожай, діяти вигідно, ціни змінюватимуться. Друге – аналізувати закупівельні ціни на товари матеріальні цінності, діяти вигідно, ціни змінюватимуться. Про те, які будуть ціни, ми зробимо окреме відео пізніше, через місяць. Блок суспільству. Перше. Запропонувати школярам відвідати господарство. Чому і як, для чого, розказано в відео за 5 вересня. Друге. Висадження дерев. Варто вже зараз обдумати, де і які дерева висадити. В себе вдома, біля воріт приміщень, на території села. Будуємо Європу разом, зараз і разом. А ще й вигідно це. Чому, як і для чого буде розказано в жовтневих відео. Блок собі. Перше. Щастя. Порадіти величині вирощеної кукурудзи і врожаю. Порадіти дощам під посівну. Друге. Здоров'я. Трекер на руку. Ціль – 12 тисяч кроків щодня. Третє. Спорт. Провести як мінімум одне годинне тренування з прийнятливого для себе виду спорту. Та одне годинне тренування – фізично загально розвиваюче, біг, плавання, вело, тому подібне. А для починаючих любити себе просто одна година пішої прогулянки. Четверте. Домашні інтереси. Підтримати свої інтереси, кулібінство, сад і інше. П'яте. Риболовля. Варто ще встигнути взяти карася, варто насолодитися садином і хижаком. Окунь, судак проявляє активність на південному бузі, ще бере карась і бере сазан. Інгул – щука, Дніпро – карась, сазан, щука, судак. Шосте – мисливство. Бажаючих поспілкуватися, подихати свіжим повітрям, потренуватися в військовій чи мисливській справі – ще доступна вкладочка. Блок розвиток. Перше – виставка «Агроекспо Кропивницький» 29.09.2.10. Визначиться, з ким відвідати, замовити житло при необхідності, немає готелів – шукайте квартири. Друге. Розвиток, пізнання світу, отримання насолоди для себе і родини можна сумістити. Запланувати поїздку до Європи на 12-21 жовтня – Норвегія, чи з 26 жовтня по 4 листопада – Франція. Для перейняття досвіду єврофермерів, пізнання, екскурсій та задоволення родини. Чому варто це зробити? Бо за 2 роки санітарних обмежень і карантинів всі зголодалися за поїздки. Також варто знати, що потрібно чимось замінити знаходження знань на світовій агровиставці в Ганновері, яка вже перенесена на лютий 2022 року. Саме в Норвегії та Франції заплановані євроагровиставки, де представлені знання, досвід і можливість сім'ями пізнавати ці країни. Тим паче, що є 2 тури спеціально підготовлені для аграріїв компанії, що спеціалізовано цим займається, з 2010 року. Зроблено для фермерів 42 тури в Європу і США, за якими 2000 фермерів відвідали виставки і провели екскурсійні тури для сімей. Тури для фермерів є. Агротуризм в Європі за тиждень буде дуже класно. Посилання на готові тури саме для фермерів в тексті внизу під відео. Ми рекомендуємо вище згадане робити. Робити чи ні – справа ваша. Якщо ви вже таке зробили, напишіть в коментарях. Ви молодці! Вам шана і подяка та визнання, бо ви мудрий агрокерівник. Нам на вас потрібно рівнятися. Якщо немає потреби в згаданих роботах, добре, не робіть. Але знайте, що перегляд нашого алгоритму став вашою інвестицією в майбутнє, бо ви стали більш далекоглядними. Ми створили аграрну планірку. Шикарний помагатор для агробізнесмена. Корисний і потрібний як одноосібнику, так і власнику агрохолдингу. Дрібному фермеру, бо він побачить, що роблять великі, і це дасть можливість йому зростати. Збільшити коло питань, які потрібно бачити. Великому землевласнику, бо він зможе побачити нові ідеї та звірити список робіт, що ми пропонуємо. Зі списком, який пропонують його аналітики і спеціалісти. І таким чином бути завжди розумнішим інших та підготовленішим. І усувати заздалегідь всі проблеми. Цей проект створений для вас.
По закінченню цього відео обов'язково подивіться відео «Вступ до аграрної планірки». Посилання внизу під відео та на екрані по закінченню відео. Ви можете не розділяти наші погляди. Тоді робіть все, як і робили, і ми бажаємо вам успіху. І ви можете підтримати наші погляди. Тоді, щоб цей проект був, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли буде розміщено нове відео. І ви негайно почали діяти. Поділіться відео з знайомими в месенджерах та соціальних сітках, щоб закріпити в їх свідомості розуміння вашого лідерства та визнання як новатора. Швидко підтримуйте нас фінансово через Patreon чи прямими перерахуваннями. Ставайте нашими меценатами, щоб отримати від нас цілий ряд пільг, в тому числі на 2 дні раніше інших отримати відео і таким чином раніше інших починати діяти. А якщо великих меценатів буде достатньо, то ми відкриємо школу прикладного аграрного управління, в якій отримати знання зможете ви, ваші управлінці та ваші діти, послідовники справи. Щоб бути багатим, озброєним інформацією, потрібно дослухатися до розумних і інвестувати в таких людей і фінансувати ті стартапи, які дають вам нові можливості. А наш стартап такий. Разом з тим ми говоримо, ми не можемо робити вас багатими, збільшувати ваші статки, будучи бідними і не маючи можливості відвідувати виставки і знімаючи відео на мильничку. Тому ми розраховуємо на вашу мудрість і далекоглядність. Будь-яка фінансова підтримка проєкту «Аграрна планірка» – запорука вашого майбутнього. Тому для вашої зручності щомісячна підтримка через Patreon, варіант одноразового чи щомісячного перерахунку з компанії на компанію за консультування по договору, документи надамо. Банківська карта для щомісячних і одноразових платежів. Деталі внизу під відео. Також ми можемо висилати вам в електронному вигляді за символічну плату 50 гривень для компенсації витрат на відправку список алгоритм дій з календаром дій, про який йшлося в відео. Як замовити цей алгоритм чи декілька в описанні внизу під відео. Пишіть всі ваші думки внизу під відео в коментарях. І побільше конструктиву. Перше, проблеми, які потрібно вирішувати. Друге, пропозиції по вирішенню проблем і задач. Третє, пропозиції по запобіганню проблем і дії наперед. Наперед дякую, бажаю вам здоров'я, а команда бажає вам визнання, достатку, щастя. До зустрічі на наступній агропланірці через тиждень.